Серед учасників чемпіонату є прикордонники, які досягли рівня професійних спортсменів із рукопашного бою та універсального, до складу якого також входить рукопаш. Такі сьогодні отримали посвідчення майстрів спорту міжнародного класу, як от курсант третьокурсник Хмельницької академії Євгеній Хотінь. До цього звання, каже хлопець, ішов з 2007-го, відколи почав займатися спортом. Труди були дуже тяжкі. В 17-му році їздив на чемпіонат Європи в Будапешт. Там зайняв я перше місце. І от таким чином мені присвоїли майстер спорту міжнародного класу. Микола Подоляк, голова спортивного комітету Держприкордонслужби України, вважає, рукопашні та універсальні бої необхідні для підготовки вартових кордонів. Для того, щоб захищати свою державу, треба знати прийоми, не тільки стріляти, а треба і захищати себе своїми руками, своїми умовами і все остальне. Це придає нашим воєнослужачим силу. Хмельничанин Олександр Карпець, який зараз навчається в магістратурі академії, каже, навики рукопашу йому у службі в військовій частині згодилися. Пішов служити в Чернівецький прикордонний загін. Мої навички володіння рукопашним боєм досить сильно допомогли мені і в службі, і потім в навчанні в академії, і так само зараз допомагають мені. Змагання складаються з трьох турів. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич каже, перший пройшли не всі, але підготовка цьогоріч краща, ніж торік. В этом году на 2-3 головы вы намного выше, то есть намного лучше продемонстрировали приемы самообороны, именно то, что необходимо им для службы. Это защита от вооруженного противника ножом, дубинкой, защита от вооруженного противника пистолетом. Лейтенант Олександр Ковбаса з Могилів-Подільського – один із тих, хто перший тур успішно пройшов та бере участь у другому. Це власне рукопаш у його повноконтактній версії, де суддівська колегія оцінює кидкову і ударну техніку та вміння виконувати задушливі больові прийоми. Олександр каже, йому більше знайома ударна техніка. Мені, звичайно, ударна, так як я довгий час займався боксом, тому мені краще бити руками. Але і в силу того, що вже багато виступів було, і, в принципі, киткову техніку вже підтягнув. Завтра відбудуться фінальні бої з рукопашу серед сильніших учасників, а суддівська колегія визначить, хто отримає нагороди. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.